Це українські змагання юних рятувальників розпочалися у Львові. Рятують потерпілих на воді, у пожежі та надають першу медичну допомогу. Усе це під силу дітлахам від 10 років. Хто найспритніший та найсильніший, знає Христина Гашанко. Львівський державний університет безпеки життєдіяльності. На плацу 4-поверхівка. Головне завдання юних пожежників з палаючої будівлі врятувати потерпілого. За першість змагається команда учасників дитячого руху школи безпеки з Тернопільської області. Команда готова? Да. На старт. Внимание. Учасники команди намагаються якнайшвидше впоратися із завданням. Допомагають тренерські настанови. Назар, піднімай мотузку! І завданням команда впоралася майже за 9 хвилин. Але учасники розчаровані. Пройти дистанцію планували на 4 хвилини швидше. Спочатку було все легко, але потім, коли сказали, що в нас щось не так, я почала дуже хвилюватися і мені стало важко. Але добре. Ми не зробили одної страховки, забулися взяти мотузочку. Так сталося. Ну, але в загальному я задоволена роботою команди, тому що це молоденькі, це самі найменші мої учасники, самі юні рятувальники. Тренер заспокоює своїх підопічних і підбадьорює. Підійшли до мене всі, всі до мене підійшли. Підійшли до мене всі, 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 всі. Молодці. В цей час інші команди змагаються на воді. Юні рятувальники на швидкість долають 50-метрову дистанцію. За допомогою малібу намагаються дістати потерпілого із середини басейну. На старт! Увага! За перші змагаються команди із Києва та Волині. Кілька штрафів і перемога за останніми. Суть полягає в тому, щоб навчити дітей, як діяти у якихось екстремальних ситуаціях саме на воді. Це, як казали, надання допомоги як самому собі, так і порятунок людини, яка в цьому нуждається. Зазвичай учасники змагань – це майбутні працівники ДСНС. Таку статистику ведуть організатори заходу. Через 4 дні судді оберуть 3 найкращі команди. Уже наступного року вони візьмуть участь у міжнародних змаганнях. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львів.